Український прапор та молитва дітей-вихованців садочку «Теремок» оберігатимуть наших міліціонерів на Сході. Жовто-блакитні малеча вручила командирам батальйонів, що вирушили до Донецької та Луганської областей. Просили повертатися живими, а стяги вже з підписами бійців АТО по завершенню відрядження передати до кімнати слави садочку. В дорогу вояків традиційно благословив і священник храму Дмитрія Солунського. Ті бійці, які від'їжджають до зони АТО, керівництво дає нам їх імена, і ми впродовж їх перебування там на Сході, ми тут у церкві звершуємо молитви за їх здоров'я, щоб вони живі, здорові поверталися до своїх рідних. Загалом на схід вирушило 100 міліціонерів зведеного загону та 70 бійців спецбатальйону «Вінниця». Це представники різних підрозділів обласного управління та райвідділів міліції. Усі добровольці. Для більшості такий досвід не перший. Тому налаштовані серйозно та патріотично. Настрій – захищати Україну настрій. Настрій нормальний, а хто крім нас захистить? Серед захисників Павло Пугач. У зону АТО чоловік їде вперше. Правоохоронець небагатослівний, проте налаштований позитивно. Ми йдемо всі тут добровольці захищати свою державу, тому що це найвищий поклик на офіцера. Побіда буде за нами. Боєць переконує, по-іншому і бути не може, адже вдома чекатимуть дружина та маленький син. Сьогодні вони прийшли побажати таткові щасливої дороги. Кажуть, чекатимуть і молитимуться. Ходила до церкви, звичайно, молимось. Настрій з важким серцем, дивлячись на ці події, слухаючи ці новини, дивлячись на ситуацію, яка зараз відбувається в країні, тому що ми не знаємо саме в якому місці вони можуть опинитися через неділю. Правоохоронці змінять своїх колег, які вже понад місяць на варті порядку в підконтрольних українській армії містах Донбасу. Формений одяг, як ви бачили, всі забезпечені новим. Отримали як осінній, так і зимовий. Отримали берці зимові, отримали головні убори. В цілому матеріально забезпечено 100%. Останні слова і поцілунки перед дорогою. Рідні не приховують сліз, але там на допомогу чекають побратими. Лариса Бондар, новини, телеканал «Віта».